Депутати збираються таємно ухвалити житловий кодекс, всупереч волі громадськості і уряду. Якщо кодекс приймуть, кожен власник квартири стане рабом управляючої компанії, яку призначатимуть примусово. Борись за своє житло. Реагувати треба негайно, допоки ще не стало занадто пізно. Прийди на акцію протесту 15 червня о 14:30. Бери з собою друзів, батьків, сусідів, кого зможеш. Тільки рішучий опір громадськості може їх зупинити. Це стосується кожного.